19 березня 1887 року організовано товариство лікарів в місті Миколаєві. Вони розробляли рекомендації міській владі щодо санітарного облаштування ярмарків, торгових портів, водопостачання і каналізації. На засіданнях з демонстрацією хворих обговорювали питання, пов'язані з встановленням діагнозу, а також шляхів і способів лікування. У 1907 році в Миколаєві на Спаському пагорбі відбулося підключення водонапірної башти до міської водопровідної мережі. Це перша в Україні башта гіперболоїд, побудована за проєктом видатного інженера Володимира Шухова. Її висота 32 метри, а обсяг резервуарів – 50 тисяч відер. Для більшої міцності залізні кутники каркаса башти укріплені 9 горизонтальними кільцями. Всередині основи – гвинтові металеві сходи, а навколо вежі – металевий балкон. У 1944 році відступаючі німецькі війська підірвали споруду. Після визволення Миколаєва вона була успішно відновлена. В 1958 році ввели в експлуатацію Інгулецький водогін. З тих пір Миколаївська башта Шухова не використовується. Нині має статус пам'ятника історії і культури. Вважається візитною карткою міста. Сьогодні свій день народження святкує журналіст і поет Володимир Пучков. Народився у 1950 році. Виріс, навчався, живе і працює в Миколаєві. За освітою – вчитель, за професією – журналіст. З 1994 року – головний редактор газети «Вечірній Ніколаїв», заслужений журналіст України. Як поет почав публікуватися в кінці 60-х. Дебютував у журналі «Юність». Перша книга «Азбука музики» надрукована в 1984 році. Тоді ж був прийнятий в члени спілки письменників. У співавторстві з поетом Дмитром Кремінем у 2009 році підготував і видав книгу «Два береги» українською, російською та англійською мовами.